За словами 19-річного Ілі з Кам'янця-Подільського, після закінчення строкової служби він планує підписати контракт. Хоче стати сапером, додає хлопець. Я прийшов сам за повісткою, бо хочу служити в Україні, ну, в армії. Чого прийшов сам, бо подобається мені в армії, хочу служити. Хочу себе бачити в центрі змінування на контракті. Подальшому планую туди піти. Достатньо знайомих зараз служать. Один в АТО зараз, один в 8-й часті. І вони мене спонукали, щоб я також на контрактну службу. 19-річний Ярослав Неділько закінчив профтехучилище за спеціальністю електрозварювальник. Каже, до служби в армії не готовий. Сказали прийти на осмотр. Я прийшов. Питаються, чи хочу служити. Сказав ні. Поки здоров'я не дозволяє. А що зі здоров'ям? Психологічне здоров'я. А це медична комісія Хмельницького об'єднаного військового міського комісаріату. Тут перед відправкою на збірний пункт перевіряють стан здоров'я призовників Хмельницького. Найбільше захворюванням спостерігається серцево-судинної системи. Відмічається погіршення зору у призовників, а також є порушення з боку опорно-рухового апарату. Усі призовники проходять тест на COVID-19, розповідає голова медичної комісії Хмельницького об'єднаного військового міського комісаріату Олеся Панченко. Всіх призовників в день відправки війська перевіряють на COVID методом імуноферментного аналізу. В день відправки в них йде забір крові на ІФА. І після того, як буде отримано негативний результат, всі призовники з такими довідками в той же день направляються на обласний збірний пункт для відправки війська. Цьогоріч було зменшено кількість строковиків, яких призвуть на службу восени, каже виконуючий обов'язки Хмельницького військового комісару Олександр Мазніцький. Під час проведення військового призову 2020 року на строкову військову службу планувалося, згідно наряду обласного військового комісаріату, 150 юнаків на строкову військову службу. Призвано та відправлено в війська було 111 громадян. Станом на осінній призов 2020 року на строкову військову службу планується призвати Хмельницьким об'єднаним міським військовим комісаріатом 140 юнаків. Тобто зараз йде набір на військову службу за контрактом. В зв'язку з чим з кожним призовом зменшується кількість строковиків. Загалом восени з області планується призвати 567 строковиків. 320 служитимуть у Збройних силах України, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастіанов. 210 у Нацгвардії, 22 у Державній спеціальній службі транспорту і 15 відправлять до прикордонної служби, додає військовослужбовець. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.